26 медичних закладів в області надають допомогу хворим на COVID-19. Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Світлана Онищук каже, впродовж останніх днів було розгорнуто ще додаткові ліжкомісця. Сьогодні у нас є 3229 ліжок, які забезпечені киснем на 91%, 91,7% ліжок, тому що все ж таки багато хворих потребують кисневої терапії. Нині на COVID-19 активно хворіють діти в Івано-Франківській обласній дитячій лікарні. Два реанімаційні відділення. На жаль, і у маленькій, і у великій реанімації ці дітки на даний час перебувають. В маленькій реанімації на штучній вентиляції легень було троє дітей. Двоє дітей успішно знятих, зараз знаходяться на спонтанному диханні із позитивною динамікою. В великій реанімації на даний час знаходиться 17-річна дівчинка з пораженням 98% легень, яка знаходиться вже 20-й день на штучній вентиляції легень. Стан дитини є крайне тяжкий. Якщо говорити про загальну ситуацію в області щодо захворювання на COVID-19, то, за словами директора департаменту охорони здоров'я Ігора Дмитренка, нині ситуація дещо стабілізувалася. Якщо взяти в співвідношенні жовтень місяць і листопад, то за жовтень померло 244 пацієнти, у листопаді, який ще не завершився, вже є 347. Тобто вже на 100 пацієнтів більше померло цього місця, чим попереднього. Це насторожує те, що попадають в лікарню дуже важкі пацієнти з дуже важким перебігом. Щодо вакцинації, то за останню добу від COVID-19 в Івано-Франківській області медики імунізували 9195 людей. Єдиний спосіб і єдиний абсолютний, я би навіть сказав, протипоказ, чи спосіб визначити протипоказ до вакцинації – це важка алергічна реакція на попередню дозу або один із компонентів вакцин. Тому будь-які довідки, які зараз починають ходити по закладах охорони здоров'я, вони не є такими, якщо в них не вказано, що була анафілактична реакція, а я нагадую, що таких реакцій в нашій області не зареєстровано. І другий момент – є тимчасові протипокази. Ольга Грицю, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».